Всім привіт! В цьому відео хотів розказати про витяжний міст. Зразу скажу, що робив я його, можна так сказати, по параметрам, по відео Віталіка Гараж-Каховка, хто дивиться його відео. Все те саме. По розмірам так само він має 70 см. Профільна труба 20 на 30. Тут профільна труба 25-ка, знизу приварював, якщо видно, шинку 20-ту. Тобто, була в мене профільна труба трошки довша. От я її обрізав, знизу приварив шинку. Приварені втулочки. Зараз скажу розмір втулочки. Шпильки 12. Втулка, зовнішній діаметр 18. Що в мене? Це площадка. Площадки зробив 12 на 12. Єдине, що в мене інакше вийшло зробити, чим Віталіка. Довго думав, як зробити оці завіси. Він робив з лануса, зрізав. В мене нічого такого не було. Ця сама втулка, до речі, вона стоїть тут. Я цю втулку знайшов з вісімки зі ступіці гайки з гранати. І цю гайку розрізав навпіл. І в цю гайку посадив втулку. Втулку я не міг приварити до самої площадки, бо це би було занизку, я би не закрутив саму гайку. Можна піднімати будь-як, але мені здалося, що це буде надійніше. Гайка розрізана, посаджена втулка, з двох сторін обварена. Тут так само. В деяких відео бачив, роблять, що це все не рухається. Нема ходу отакого. Це не зовсім зручно, оскільки не завжди є площина рівна, на яку можна поставити. Десь треба підігнути ту площадку, щоб гарно виставити міст так, як він мав би бути. Тому зробив отак. Нічого складного немає. Висота в мене вийшла. Шпильки десь 30 сантиметрів. Тут ще не доробив. Не доробив по якій причині, бо зробивши ніс, зрозумів, що мені треба робити конкретно під нього гребінку. Моя гребінка отака, вона є завелика. Ці гачки я робив з оригінальних. Копіював. І це все виходить за велике. Практично, якщо її зачепитися, тут хід буде якісь 5 см, може й менше. Саму гребінку треба робити конкретно під цей ніс. Гачки робити менші. І з корпусом так само побавитися, зробити щось більш мініатюрне. Щоб мало хід хоча б до 10 см, я так думаю. Щоб
Так, хоча б з 10 сантиметрів був хід. От. Якщо зроблю цю грибінку, постараюся теж зняти відео продовження. Значить, знизу ще не наклеїв резину, купив пористу резину, як вона називається, мікропорка, 5-мм. От, ще не наклеїв, оскільки не було часу, та й не було потреби. Наразі міст зробив, а поки що де його випробувати немає. Всім удачі!